Марина Смагіна – студентка-п'ятикурсниця. Родом із Херсона, живе та вчиться у Києві, в Інституті міжнародних відносин. Вона писала вірші та невеликі оповідання, але не друкувалась. Для багатьох стало несподіванкою, коли Марина стала дипломантом літературного конкурсу «Коронація слова» із першим містично-фантазійним романом «Волковиці». Волковиці – це село в Карпатах. Уже цим воно особливе, але надто тим, що його не можна знайти ні на мапах, ні в довідниках, ніде. Його ніби не існує. До нього навіть зайти просто так може не кожен. І у цьому селі на початку ХХ століття сталася дуже особлива та дивна історія, і головна героїня роману, Марійка, вона дізнається про неї і дізнається про те, що яким чином ця дивна історія зникнення маленької дівчинки вплинула і на її рід. Позаминулого року, говорить дівчина, вперше їздила до Карпат. Під враженням від краєвидів та людей, неочікувано навіть для себе написала те, щоб і сама хотіла прочитати. Роман «Волковиці» вважає авторка для широкого кола читачів. Адже у ньому разом із фантастикою переплітаються звичні питання. Історія кохання, і історія зради, і це взагалі історія про час, про пам'ять, про те, як люди пов'язані одне з одним через ось цей час, через те, що вони знають. Свою першу книгу Марина Смагіна представляє у Полтаві студентам в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. І зізнається, пише нову прозу у стилі фентезі та радить усім оприлюднювати свої твори. Сама ж зустріч письменниці стала першою у рамках нового проєкту читальні. За фінансової підтримки управління культури Полтавської облдержадміністрації, який передбачає низку зустрічей наших користувачів, наших читачів із цікавими творчими людьми, справжніми українцями з різних куточків нашої країни, який проект так і називається «Українські акценти». До бібліотеки обіцяють запрошувати музикантів, літераторів, мовознавців, митців, громадських діячів.